Тема сьогоднішньої зустрічі – це Революція Гідності, яка відбулася в 2013 році, і основним осередком подій був Майдан Незалежності в Києві. Я буду дуже вдячна, якщо ми зможемо з вами спілкуватись в двосторонньому режимі. Я так більше люблю, а не так, що я буду щось розповідати, а ви будете просто слухати. Що ж таке Революція Гідності? Це, знаєте, напевно, така спонтанна акція, викликана тим, що більшість людей, які були на той момент, напевно, здравомислячі, може так можна сказати, я не знаю, чи так можна сказати, але вони були і прихильниками України і любили Україну. І вони вбачали проєвропейський шлях розвитку нашої країни. І тому, коли в ході підготовки угоди до вступу України до Євросоюзу, підготовки підписання цієї угоди про асоціацію з ЄС, сталося так, що діюча влада, діючий клан Януковича, його прихильники, вони водночас заявили про те, що призупиняють переговорні процеси і переорієнтовують зовнішній курс країни на підписання митної угоди з Російською Федерацією. І саме оце політичне рішення діючої влади стало основною причиною виходу людей на Майдан. І 21 листопада, коли у сторінках Фейсбук і інших соціальних мережах з'явився пост Мустафи Найєма про те, що він закликає вийти всіх, хто не погоджується з діями правлячої верхівки, вийти на Майдан і висловити свою думку. Як висновок, у цей день зібралося близько 300 людей на Майдані Незалежності. Я дуже хочу, щоб ми зараз з вами подивилися. Зараз, хвилиночку. Зараз я знайду. А мене чути взагалі? Так, чути. Зараз. Ага, ось. Воно не запускається. Зараз почекайте чогось. Намагаю запустити відео, але тут воно взагалі щось не запускається. Просыпается с чаями и бутербродами, которые принесли обычные люди. Кто-то покупает в магазине, а кто-то запасы достает из собственного погреба. Треба ж им сидеть, за Европу бороться треба. Четвертый день Майдан пополняется новыми людьми. Одни уходят, другие приходят, многие приезжают из регионов. Ректоры дозволили нам пропускать пары. Памятник Незалежности словно Берлинский рейхстаг, весь обклеен и исписан. Я написал «Берлин за Украину». А началось все еще в четверг, после того, как премьер Азаров нажал на паузу в евроинтеграции. Журналист Мустафа Найєм позвал на Майдан своих друзей через Фейсбук. Я взагалі був трошки в шоці, тому що за перші 40 хвилин зібралось десь 500 людей. Це має бути початок великої акції, де кожен українець повинен показати, що він українець. Ближе к полуночі к активістам підтягнулись політики. Мені зараз віднесуть ще пару упаковок. Політики тоді оказались на вторих ролях. А сьогодні вони знову во главі колони. Ведуть людей від пам'ятника Шевченка на Європейську площадь через тот самий Майдан. Я сам не сподівався, що нас буде скільки багато людей. Я приїхав за Європою проти влади. За те, щоб українців, русові українців, ніхто не вказував, як йому жити. Пам'ятник Леніна, який по пути вверху на всякий случай бере плотне кольцо. По оценкам міліції, на мітинг вийшло 22 тисячі чоловік, опозиція насчитала 100 тисяч. Який стояв Леніном. Мені так важко, я не знаю, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите.
А не чуємо? Ви мене не чуєте, Ірина Миколаївна? Ви мені скажіть, мене взагалі видно, чути, бачити, видно якось? Видно і чутно. Я б дуже хотіла, щоб ми з вами, зараз пройшлись фактично покроково по кожному дню, який був на Майдані у 2013 році. Якщо починати, то вже 24 листопада на Майдані Незалежності відбулася так звана європейська хода за європейську Україну. Це було одна із найбільших таких заходів, тому що за різними підрахунками в цей період на Майдані зібралися від 60 до 150 тисяч людей. Паралельно з Майданом такі самі акції підтримки відбувалися у Львові, Дніпропетровську, Луганську, Харкові, Донецьку. До речі, навіть у самому Донецьку, як начебто сьогодні кажуть Донецьк, в самому Донецьку було зібрано близько 200 громадян біля пам'ятника Тараса Шевченка, і вони на мітингу виступали на підтримку підписання Асоціації України з Євросоюзом. У Харкові також зібралося більше тисячі харків'ян, які підтримували позицію на підписання Асоціації з ЄС. Крім того, і в Луганську, в центрі Луганська, також біля пам'ятника Тараса Шевченка, зібралися люди, і там навіть сталася сутичка між прихильниками євроінтеграції і донськими козаками, які не підтримували євроінтеграцію, а вважали, що Росія завжди їм допоможе. В Дніпропетровську зібрався велелюдний мітинг, який нараховував близько тисячі осіб. Крім того, в інших містах Європи зібралися, зараз ви на світлині бачите, активісти в Сімферополі зібралися на підтримку, а нижче це Париж, Франція, також зібралися мітинги, досить чисельні прихильників євроінтеграції євроінтеграції України. В той час в Києві починають збиратися провладні мітинги. Але вони були проплачені, як ви розумієте, і тоді слух про те, що ці мітинги провладні, які висловлювали підтримку уряду Януковича, вони проплачені. Це слух шов між людей. І дійсно, виходило так, що коли провладний мітинг наближався до євромайданівців, які знаходились на Майдані Незалежності, вони простояли близько 3-4 годин, за які їм врешті-решт заплатили, і потім просто розійшлися. Тобто, хоча їх і провокували на різні акції для того, щоб якимось чином спровокувати сутички з євромайданівцями, цього не ставалося. Просто люди відстояли свої гроші, так би мовити, і пішли додому. Хоча я думаю, що вони відстояли гроші і пішли до євромайданівців. Ну, це моя особиста думка. В цей же день, 24 листопада, відбуваються перші сутички з бійцями спецпідрозділу «Беркут». На вулиці Грушевського близько 15:00 відбулося таке перше сутичка з мітингувальниками. Ось ви бачите кадри цих сутичок. Тут можна помітити, що мітингувальники є, але за спогадами тих, хто там був, що кажуть, що кидали в беркутівців каміннями, якими железяками, і відбувалась, так би мовити, така перепалка. На другій світлині ви бачите урядова будівля, і коло неї стоїть коридор з ОМОНу і мітингувальники, які прийшли до будівлі урядової будівлі з вимогами підписати договір з ЄС і зміни діючої влади. Наступний день – це 26 листопада. Мирні демонстрації продовжувалися
продовжувалися до 26 листопада. Особливою рушійною силою в цей період було студентство. Саме студентська молодь виявилася в ці перші дні основним критерієм і основною рушійною силою, як я вже сказала. Тому що молодь Київського національного університету Тараса Шевченка, молодь Драгоманова, молодь Могилянки, вони виходили на організовані мітинги. Один з мітингів був, почався біля університету, біля червоного корпусу університету. До них доєдналися студенти Могилянки, до їх доєдналися студенти університету Драгоманова. І цей мітинг рушив по проспекту Шевченка, рушив до Майдану. І там був, на Майдані Незалежності було проведено, ось ви зараз бачите світлину, проведено велику таку маніфестацію, де студентська молодь підтримувала курс на євроінтеграцію України. Цікаво, що в світлинах ми можемо побачити не тільки людей, але й ми можемо якось там попередніх двох було почитати і плакати, і гасла, з якими виходила молодь. В цей же час ми говоримо про те, що в інших містах України відбувалися аналогічні мітинги на підтримку євроінтеграції всіма студентами учбових закладів. Це Івано-Франківськ, це і Львів, Дніпропетровськ, і Крим. Студенти виходили на центральні площі міст, збиралися біля пам'ятників Тарасу Шевченку і висловлювали свій протест проти діючої влади. Особливості цього дня 26 листопада це був так другий, до речі, цікава тема для дослідження. Другий живий ланцюг між Києвом і Перемишлем. За різними даними, участь в цьому ланцюгу була дуже велика, і цей ланцюг поєднував Київ і Перемишль на знак єдності всіх українських міст і підтримки євроінтеграції в Україні. України. Вибачайте. 27 листопада також студенти стоять на Майдані і відбувається мітинг, як я вже казала. За різними підрахунками, за ці три дні до 29 листопада участь у мітингах прийняло близько 15 тисяч студентів з різних університетів Києва і України взагалі. За підрахунками, лише на Майдан Незалежності вийшли студенти 12 університетів. В різний час, різної кількості, ви розумієте, що змінювались, приходили, йшли, знову приходили. Це все була постійна, безперервна акція протесту проти діючої влади. У ніч на 30 листопада начальник ГУР МВС України Валерій Коряк видає наказ про застосування сили по розгону Євромайдану. Фактично, саме ця акція розгону Євромайдану і зачистки Майдану Незалежності викликає величезне обурення у спільноти. В цей же день у різних сторінках, соціальних мережах, які стали основною платформою для висвітлення подій на Майдані Незалежності в Києві, з'являються різні дописи і відеотізери. Короткі нарізки, короткі відео того, що відбувалося на Майдані. Під час розгону мітингувальників били. Їх били кийками, їх валили, били ногами. І це викликає велику хвилю обурення у спільноти, у принципі, у всіх людей, які це бачили. І вже 30 листопада, вже на наступний день, на 1 грудня, виходять мітингувальники з плакатами проти дій уряду. Ось ви бачите, активісти у Сімферополі. Тут чітко написано, що бити людей – це дикість. Мітингувальники проти дій Беркута. В ніч на 30 листопада на
Беркут повністю оточили площу, Майдан Незалежності мається на увазі, і допустили комунальників до зачистки Майдану Незалежності, начебто під приводом того, щоб буде готуватися монтаж ялинки новорічної. Ось ви бачите, це світлина зачищеного Майдану і початок встановлення ялинки саме 1 грудня. Ті події, що відбувалися вночі з 30 листопада на 1 грудня, викликали виклики обурення у громадськості. І людей, які висловилися проти дій діючої влади, стало набагато більше. Тобто фактично пішла хвиля. Хвиля незадоволення. Вона була ще такою спонтанною. Тобто люди за покликом свого серця виходили на Майдан і підтримували мітингувальників, а особливо після того, як відбулося побиття студентів, і ці дії влада ніяким чином не виправдовувала. Уже 1 грудня на Майдані Незалежності і Михайлівській площі починає збиратися велика багатотисячна всеукраїнська віча. Хода вічі розпочалася від парку Тараса Шевченка до Майдану Незалежності. Міліцейські загони намагалися якимось чином блокувати цю ходу, але я розумію, що в них би навряд чи це вдалося, тому що враховуючи кількість людей, які вийшли в той момент на Майдан Незалежності, це було неможливо. В цей же час лідери іноземних країн виходили на Майдан Незалежності, ось як ви бачите на прикладі, вибачте, наприклад, Качинського, Ярослав Качинського, вибачте, на прикладі Качинського, він приймає участь у цьому вічі, виступає з промовою, і це ще підігріває інтерес і вірність вибору населення і громадянської думки в Україні. Мітинг переростає у всенародний фактично. І за різними підрахунками до мітингу доєдналося десь 500 000 протестувальників. В цей же день відбувається захоплення КМДА, будівлі КМДА. Але якщо назвати захоплення, її, скоріше, це все зайняли, тому що не було такого, дещо зламали, звісно, розбили вікна, якщо говорити захоплення, але будівлю не підпалили, вона залишилась ціла, і, як ми знаємо, в ній потім розташовувались мітингувальники, ті, хто виступали на підтримку євроінтеграції. В цей же день в Україні починається 1 грудня. Вибачте, 1 грудня в Україні починається Ленінопад. Десь приблизно після другої половини дня, після другої половини дня було скинуто пам'ятник Леніну, який знаходиться внизу парку Шевченка. Також відбулися перші сутички з мітингувальниками і беркутівцями. В цей же день о 16:30 вперше
спецрозділ «Беркут» застосували силу і було заявлено про те в ЗМІ, що відбулось побиття 30 журналістів. Ви зрозумієте, чому? По-перше, всі журналісти і хто працює в цій сфері, вони під час будь-яких подій, в них є спеціальні опізнавальні знаки. Тобто на них є спеціальні жилети, на них є спеціальні бірки, жетони, нагрудні знаки про те, що це преса. І вони, звісно, з фотоапаратами, з кінокамерами, вони це все знімають. Але тим паче все-таки відбулись побиття журналістів, і це надало нового витку в розголосу. В цей же період у інших містах України відбувається підтримка євроінтеграції. Виходить молодь, ось ви бачите Полтава, паралельно Київ, це все підтримка Вічі. Цього ж 1 грудня було зайнято будівлю профсоюзу, де було створено штаб, який відповідав за штаб вибачте. Штаб національного спротиву було створено. 8 грудня відбувається так звана подія «Маршу мільйонів». Це подія, коли за різними оцінками на Майдані Незалежності збирається по декілька більше 10 тисяч людей. Сцени вже було встановлено сцену. Сцени починають лунати заклики і відбуваються виступи різних політичних діячів. Паралельно з подіями на Майдані я звертаю увагу на те, що в Луганську відбувається народне віче, ось в Луганську, бачите, прапор України несуть. Відбувається хода народна в Ужгороді. І ця маса підтримки дій євромайданівців поширюється по всій Україні. Але такий хід подій не влаштовує владу. І вже в ніч з 10 на 11 грудня Київ розбудили дзвони Михайлівського Золотоверхого собору. Саме вночі з 10 на 11 грудня відбулося знову спроба Беркуту розігнати мітингувальників і розчистити Майдан Незалежності. В перший раз, як свідчать джерела історії, перший раз після монголо-татарської навали забили дзвони Золотоверхого собору. І це став такий своєрідний заклик для містян приєднатися до мітингувальників. Беркутівці щитами огородили Майдан Незалежності, там було в той період десь близько 400 людей, небагато людей, але було загорожено і знову пропустили працівників комунальних служб для того, щоб проводити зачистку Майдану Незалежності. Але вже надвечір 11 грудня, ось зараз ви бачите світлини, Майдан Незалежності був вщент заповнений людьми і почалися перші зутички з беркутівцями. Вийшли протестувальники і почали відтісняти кордону Беркута з Майдану Незалежності до Європейської площі. Зараз події до 13 грудня кількість людей на Майдані Незалежності збільшувалася. Ми бачимо, що люди виходили на Майдан Незалежності, ось, наприклад, ми бачимо Януковича де геть з різними гаслами і плакатами. 14-15 грудня на Майдані Незалежності відбувається мітинг. Чому? Тому що саме в ці дні
було заплановано, ви згадаєте, я думаю, що більшість з нас згадає, в ці дні почали збиратися провладні мітинги біля Маріїнського палацу і на Європейській площі. І виходило так, що паралельно йшов великий мітинг людей на підтримку євроінтеграції, і паралельно відбувався на Європейській площі, я ще раз наголошую, біля Маріїнського палацу, провладні мітинги. Але цікаво, що провладні мітинги, насправді, це моє спостереження, зразу кажу, вони спочатку були такими, знаєте, наче неорганізованими. Вони приходили на певний час, потім йшли, потім вже пізніше з'являються намети, начебто там жили люди, хто підтримував діючу владу. Також такі самі аналогічні провладні мітинги організовувалися у, ось ви бачите, в Києві і бачите паралельно в Сімферополі. Вони були, але такої різкої конфронтації між цими двома мітингуючими таборами не відбувалося. Зутичок, гострих конфронтаційних зутичок не відбувалося. І на 22 грудня на Михайлівській площі і на Майдані Незалежності було заплановано проведення нового, ще одного мітингу на підтримку Євромайдану. Основним центром для волонтерів, для медиків у цей період стає Михайлівський Золотоверхий собор. Саме в ньому в переважній більшості проводили час мітингувальники. Вони там ночували, вони харчувалися, вони передягалися, їм надавалась перша медична допомога. Тут був так званий, ось написано, революційний табір. І паралельно з Києвом такі самі мітинги відбуваються і продовжують відбуватися на сході нашої країни, де зараз йдуть жорсткі бої. 29 грудня було організовано Європробіг, Автомайдан так званий. І, як ми знаємо, до Нового року Янукович втік своїми прихвостнями, покинув територію України, вилетів. І, до речі, 31 грудня, за різними підрахунками, відбулося найбільше святкування Нового року на Майдані Незалежності за всю історію існування Незалежної держави. Тобто люди святкували Новий рік, зустрічали 2014-й на Майдані Незалежності. Дуже багато було людей, підтримували, співали пісні, вітали один одного. Це був 2013 рік. У 2014 році Майдан Революція Гідності переростає в більш жорсткий конфронтаційний конфлікт. Відбуваються криваві сутички, гинуть люди, але Майдан вистоїть і буде показувати всім країнам світу, що українці є непереборною, непереможною нацією, що ми готові стояти за свої права і свободи, і що ми будемо стояти, і ми будемо перемагати. Україна переможе, смерть ворогам! Дякую за увагу. Я дуже сподіваюся, що було цікаво. І якщо є питання, залюбки відповім. Сподіваюся, що презентацію видно, бо ніхто не відповідає. Буду вдячна, якщо ви прокоментуєте. Досі не чуєте? Ні? Мікрофони. Все видно. Ірина Макарова. Всі чудово чуємо. Софія Максимівна, на цьому все? Так, питання, я вбачаюсь з телефону, питання у когось є до Ірини Миколаївни? А питання можна задати? Вона ж не чує. Вона не чує, так? Да? Угу. Може не в чаті?
В чаті? В чаті, да. А де в нас чат? У мене що чат зник. Так, у мене нема чату. Немає чату, да? Ага, взагалі зникла ця позначка. Немає чату. Так, щось і закриничної я не бачу. Ні, я її бачу тільки в маленькому вікні, а її екран. Чат є. Є чат, да? Є чат. Значить, хто у нас сьогодні, невелика кількість, але все ж таки питання у вас є конкретно до Ірини Миколаївни. Вона працює в архіві, ви зрозуміли, вона співробітник архіву. І спеціально для нас сьогодні підготувала такий невеликий екскурс по подіях, які відбулися саме в 2013 році. Ну, зрозуміло, що для вас, для всіх присутніх, ви у нас 8, там, 9, 10 класи і все. А мені ось цікаво, присутніх, хто з наших і новеньких, хто зараз перед нас. Так. Ірина Миколаївна підключає телефон, мабуть. Ірина Миколаївна, ви нас чуєте? Тепер ми її не чуємо. Так, я зрозуміла. Мікрофон значить... вимкнений. Хай вимкне мікрофон. Ірина Миколаївна, включіть мікрофон. Якийсь або телефон, або... Зараз виключу. Мікрофон включіть. Не чути. Я зрозуміла, вона зайшла з телефону, мабуть, і думала. Чути? Зараз чути. Погано, але чути. Погано. В мене тут просто я на іншому комп'ютері, бо в нас тут дві паралельно два вебінари, і я просто вимушена була пересісти на інший комп'ютер. І я бачу, що в мене, що ви говорите, але я вас зовсім не чую. Ну, зараз чуєте? Да, зараз чую, включилась телефон. Значить, є питання у дітей, у когось виникли, чи Олена Миколаївна, запитуйте. Ірина Миколаївна зараз нас чує. Ну, слухаємо дітей спочатку. Для них це досить нова. Ну, так. Ми згадуємо, бо все це ми пережили. І те, що вона розповідала, згадуємо все це. А ось як діти, які були ще тоді зовсім маленькими. Так, я хотіла запитати у наших учасників. Це і Софія Марчук, і Євгенія Мироненко, і Платон Чередник, і Юрій Приходько. Що для вас ці події? Ви як, ну, юні історики, для вас це було сьогодні відкриття інформація, чи щось ви все ж таки знали? Вам слово. Хто сміливий, розпочинайте. Я можна розпочну. Я, в принципі, да, це знала, нам це і в школі розповідала, і взагалі, як я про це читала. Ну, але були там, ну, нове. Угу. Але були дуже цікаво послухати, дякую. І вони, звичайно, це вже фактично, ці документи зберігаються вже в архіві. І це наша історія, яка заключена в архіві. Так, зрозуміло. Це Софія у нас виступала, так? Угу, так. Так, хто ще хоче? Євгенія Мироненко, будь ласка. Ну, для мене ця інформація була не новою, так скажемо, тому що нам також багато про це в школі розповідали, і зараз моє дослідження щодо МАНу також буде інформація там і про цю революцію гідності, там також я буду застосовувати інформацію цю. Ну, а ти зрозуміла, що ти, якщо застосовуєш цю інформацію, тебе прямий... Ти можеш використати саме архівні документи, і це вже буде наукове дослідження. Це тобі цікаво, тому що архівами ми завжди підсилюємо свою роботу. А я пораджу Євгенії, от зверніть увагу, сьогодні презентація побудована як щоденник по дням. До речі, якщо говорити про дні, я не знаю, я не зрозуміла, чи запустилось відео, чи змогли ви його побачити, але по 21 листопаду дуже мало світлин, саме світлин. А от відео я знайшла в інформаційній програмі «Подробиці тижня», було відео там, де
21 листопада іде перші збори от людей на Майдані Незалежності. І якщо почати відтворювати події Революції Гідності і Євромайдану по дням, то дослідження можна зробити дуже ґрунтовне, саме навіть тільки за фотодокументами. От це я вам тут, ну, в принципі, тут близько 50 фотодокументів використано. Але це не весь масив, це лише малесенька частинка з того, що я повибирала з наших архівних фондів. Євгенія, я хотіла запитати, в якому сенсі ти будеш писати про ці події? Це вона присвячена саме цим подіям, чи взагалі це як окремий фрагмент в тебе буде в роботі? Ні, це буде як окремий, тому що я буду описувати життя одного з наших воїнів, який загинув саме у 2014 році на війні. Угу. І він був активістом завжди і приймав участь в цій революції. А в нього збереглися якісь фото, кінодокументи? Нічого вдома? Скоріше всього, на жаль, ні. А ти з ріднею спілкувалася? Тому що це буде для твоєї роботи це важливо. Якщо будуть сімейні якісь фото, світлини тих подій, може, щось збереглося, може, навіть і знімали тоді і на телефони багато молоді. Запитай. Ми хочемо якраз з класним керівником подзвонити, у неї є номер мами його, та запитати найближчим часом. Ну, це цікаво, тому що якщо, це я так втручаюсь, називається. Цікаво, тому що якщо є спомини, от саме зафільмовані або фото, які він знімав на телефон, ну, будь-на-що, то це цікаво, тому що у вас зараз вийде таке дослідження, коли ви будете говорити з його мамою, да? Я так розумію, що людина загинула, да? І зараз на війні. Ось, і розумієте, що тут скоріше будуть спомини його матері, а не його. Ні, це звичайно, що інтерв'ю буде мама розповідати, але вона знає, залишилися, чи є фотографії тих, може, знімки якісь, відео того періоду, може, щось в родині залишилося. І, звичайно, треба питати, тому що це вже йдуть як фактичний матеріал, як архівні, сімейні, ось родинний архів. Ви використовуєте, він завжди такий варіант, тому що це не опубліковані, я думаю, ще багато і фото, і всього. Те, що ви будете, це дуже важливо, тому що ви використовуєте не якісь архівні матеріали, а саме родинні світлини і документи. Це важливо. Так що до цієї зустрічі, Євгенія, треба підготуватися разом з вчителькою, записати питання, які вас цікавить. Ну, тому що зрозуміло, що зустріч непроста буде, інтерв'ю брати у матері, в якої немає сина, це складно, звичайно. Да, це і емоційно дуже непросто для неї, тому що це все свіже. І тут, звичайно, дуже добре, що ти йдеш з вчителькою. Я думаю, що і вона його знала, вчителька, може, і навчала. Так що тут буде зовсім інше. Але інтерв'ю треба підготувати, звичайно. Так, дякуємо, Євгенія. Ще, може, в тебе є якісь питання? А, Ірина Миколаївна, я хотіла запитати, якщо надати прізвище, може, ну, фактично, тут складно, він тоді, не, думаю, що і ще учень був. Навряд чи, це тільки родині, да? Так, да, так, да. Розумієте, це навряд чи. Тут треба, знаєте, ну, блін, ну, теж так сказати, якби це звернутися в музей Майдану, це який є створений після подій революції. Так, у нас угода є з ними, так. Да. Але, ви знаєте, навряд чи, хоч, ну, якщо ця людина не війшла
в сотню, цю небесну сотню. Ні-ні-ні, вона загинула зараз на війні. Це... це дуже складно, розумієте? Тут просто... Я просто як я не можу уявити, як вплести одну особистість. Ми, по-перше, не зрозуміло, що є дома в архіві, не зрозуміло, що яку інформацію надасть мати, які фото. Ну, тут треба думати. Це така тема, ви знаєте, її можна повернути, але це складно. Звичайно. Ну, у нас же ж конкурс ми в цьому році проводимо імені Романа Ратушного, які теж це наші, і в той час на Майдані вони були учасниками, були ще навіть школярами багато і студентами, а потім ну, доля таких повторюється, на жаль, як у Романа Ратушного, він був учасником і подій на Майдані, і потім пішов зразу на війну і загинув. І ось ми ж були у Євгенії у школі, і перше, що коли заходили спілкуватися із вчителями, із учнями, це була меморіальна дошка, присвячена саме цьому загиблому їх учню, випускнику. Так що тут і у нас зараз всі діти готують не тільки конкурс, це всеукраїнський по науково-дослідницьким роботам, але і конкурс історичних есе, присвячених ось таким вихованцям різних шкіл Києва і всієї України. Ну, якщо так, да, якщо так, то да. Просто, ну, я ж кажу, що тут треба дивитися, яку інформацію надасть родина. Ну, так, це треба зустрічатися, звичайно, це не просто, але треба знати, що і будувати роботу саме на цих світлинах, тому що навряд чи дійсно в архівах, я теж подумала, що якщо вони учні були, це якщо вони десь і попали, я так розумію, що і відео мало правильно в архіві зберігається саме цих подій і світлини, які... Да, і відео, і світлини, да, Софія Максимівна, але це просто показати, як дух того дня, розумієте, дух Майдану. Да, вона може загальне взяти, просто кому розповідати, а потім вже перейти на особистість, звичайно. Почати з загальної... Це кстати, можна, так. А тоді вже Євгенія, ти зрозуміла, да, свій, ну, по своїй роботі? Так, як, я все зрозуміла. Покроково, да. По-перше, треба знати, що, звичайно, зустрітися з мамою, інтерв'ю і узнати, що вдома залишилося і так далі. І що вона може вам надати для роботи, використати і фотографії. Ну, це тільки з її дозволу, звичайно. Це треба дуже так, ну, делікатно, звичайно, підходити в цьому моменту. Добре, дякую, Євгенія. Цікава тема, і сподіваємося, що ви з вчителькою, тобто, якщо вона і виховувала цього вашого випускника, я думаю, їй і самій вона може навіть інтерв'ю надати, яким він був під час навчання у вашій школі. Ну, це треба все укласти в одну роботу. Добренько, дякуємо. Ще у кого? Платон, Юрій, давайте, хлопці, може у вас виникли якісь питання, чи може теж роботи пов'язані з цими подіями? Ні, питань не виникло, а все було зрозуміло по презентації. Зрозуміло, так? Да? Ну, для себе щось відкрили сьогодні нового? По Ні, нам події. Все сказали в школі, вчителі. Так, звичайно. Угу. Платон приєднався. Ну, добре. Може, Олена Миколаївна, виникли питання? Ні, немає. Немає, так? Да? Ну, тоді дякуємо. Єдине, що я хотіла запитати, може, хто сьогодні присутній на заході, є питання до Ірини Миколаївни з приводу взагалі архівних документів по своїх роботах. Якщо період ваших робіт, ну, пов'язаний, це 20-те сторіччя, кінець 19-го, початок 21-го, саме ці
періоди і документи зберігає архів. По цьому напрямку є питання у когось? А в мене питання не по цьому напрямку, а по своїй роботі. Можна задати, будь ласка? Пов'язана з архівом це питання чи ні? Ні. Ні. Тоді, Ірина Миколаївна, ми вам вдячні. Зараз ми вже перейдемо на свої консультації по секціям і по відділенню. Дякуємо за презентацію, за такий підбір дійсно покроково кожного дня події тих того року, саме листопада і грудня. Ну і ви знаєте, саме в той час ми секція історії України, ми у нас заняття проходили в Інституті історії, це Грушевського 4. І всі ми, звичайно, ходили через метро, через Майдан Незалежності. І тому для мене дійсно ці і фото, і світлини того періоду – це живі фотографії, тому що ми і бачили це все, і проходило на наших очах. Так що дякуємо за те, що ви зберігаєте ці документи. І до нових зустрічей тоді, Ірина Миколаївна. Дякую, до побачення.